Друзі, привіт! Час нам з вами поговорити. Не так весна почалася, як хотілося б, проте ми просто мусимо не втрачати надію. ЗСУ продовжують генеральне прибирання, наша задача їх підтримувати, чим можемо. Волонтерити, робити те, що ми вміємо, аби підтримувати економіку та не панікувати. Культурного у цьому безладі не так багато, втім, на тлі трагічних подій на території України маємо величезну підтримку вітчизняних та західних діячів культури. Давайте хоча б спробуємо відволіктися та підняти собі настрій на декілька хвилин. З вами Тетяна Воробєй і саме незвичний випуск «Культ репортеру». Ми за Україну будемо воювати! Почнемо з того, що завжди добре лікує. З музики. Це сподобається любителям джазу. Одеські джазмени Вадім Бесараб Тріо випустили свій новий альбом «Approximation». Це умиротворюючі композиції, що допоможуть заспокоїтися та заземлитися. До речі, друга за рахунком робота Тріо, дебютний альбом «Differences», був номінований на звання найкращого українського альбому 2020 року за версією Aprice Music Awards. Знайти творчість музикантів можна на їх YouTube-каналі. Мексиканська піраміда Сонця, єгипетські піраміди та піраміда Каана. Тепер у центрі Одеси з'явилася своя власна. Місцеві рятують від можливої руйнації один із головних символів міста – пам'ятник Дюку де Рішельє. Його обіклали мішками з піском, загальна кількість яких склала 1200 штук. Від окупантів можна очікувати на все, що завгодно, тому культурна спадщина повинна бути у безпеці. Наскільки це було раціонально і чи можна було просто прибрати пам'ятник на деякий час і використати мішки по-іншому, пошукаємо відповіді вже після перемоги. На це просто немає часу. Одеський російський драматичний театр змінює назву. Відповідне рішення оприлюднила адміністрація культустанови 2 березня. Так, до вирішення питання в юридичній площині колектив театру заявляє, що відтепер де-факто театр носитиме назву Одеський обласний академічний драматичний театр. Заяву про перейменування театрів направили до місцевих органів влади. Зазначимо, що першим із такої заяви в Україні ще 28 лютого виступив Національний академічний театр російської драми імені Лесі України. Нова назва – театр імені Лесі Українки. А вже 1 березня про зміну назви заявили у Миколаївському академічному художньому драматичному театрі та Харківському театрі імені Пушкіна. Що ж, давно просилося. Зрозуміти мене правильно. Звісно, комусь зараз зовсім не до культури. Втім, потрібно відволікатися від постійного переглядання новинних стрічок. Для тих, хто сумує за театрами, відкрилася театральна платформа «Драмокс» – це онлайн-театр, який нещодавно запрацював в Україні. Безкоштовно протестувати платформу можна протягом 7 днів, а якщо зачепить – оформити підписку. 100% суми віднині йдуть на розвиток української культури у цей непростий час. До того ж, ви зможете окремо підтримати конкретний театр. На розсуд глядача представлені 18 українських та 15 світових постановок. Автори проєкту обіцяють постійно поповнювати репертуар свіжими спектаклями. 9 травня Україна святкувала день народження Тараса Григоровича Шевченка. У Міністерстві культури України запустили флешмоб у соціальних мережах за хештегом «Шевченко закликає, Україна перемагає». З усіх куточків нашої країни люди декламували вірші Кобзаря. До акції долучилися також українські захисники. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. В Одесі правоохоронці так само доєдналися до святкування 208 років Кобзаря, цитували, перефразовували та зачитували його вірші. Отак подивишся здаля на москаля, неначе справді він людина. Та від Курил і до Кремля він був і є скотина. Йому завжди й усього мало, де тільки всралося чи встало. Уже й волає от того, це все ісконне, все його. Та нехай тебе охопить кат, який же ти у біса брат. Живи у рідному краю, котись Московію свою. І раз причина тут така, й дорога в тебе не близька, то я тобі як друг і брат піддати можу і піддати.
У мережі активно згадували роботи українських сучасників, що продовжують нести вірші Шевченка у маси, у нових та класичних форматах. Найбільше у мережі привернув увагу проєкт Артема Півоварова «Твої вірші, мої ноти». А саме його запис, випущений у травні минулого року із репером Ярмаком, «Минають дні, минають ночі». Останній, до речі, вступив до лав територіальної оборони. Страшно пасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, брати і спати на волі. Знов минають ночі, знов минають ночі. Минулого тижня гімн України пролунав усією Європою. Найважливішу композицію для українців виконували видатні оркестри світу. Наприклад, перед прем'єрою опери «Верді» «Дон Карлос» глядачі вшанували трагедію російсько-української війни хвилиною мовчання. А перед хокейним матчем у Канаді ведучий висловив співчуття на підтримку українцям, поки проєкція забарвлювала поле кольорами жовто-блакитного прапору. І це тільки мала частина музичної підтримки, яку українці отримують зараз у всьому світі. Тож не лонто Овичем єдиним. Також на знак солідарності з Україною на культовому американському шоу «Saturday Night Live» в ефірі виступив хор «Думка» з піснею «Молитва за Україну». Висловили свою підтримку і світові зірки – «Металіка», «Скорпіонс», «Діп Перпл», «Ред Хот Чілі Пепперс» та багато-багато інших. Хтось підтримав лише одним постом, хтось постійно інформує своїх підписників у соцмережах про події в Україні, а дехто навіть зробив гучні звернення про відміну будь-яких концертів та гастролей на Росії. We share the same biology, regardless of ideology. Believe me when I say to you, I hope the Russians love their children too. До того ж, вітчизняні виконавці активно підтримують співвітчизників та захисників на блокпостах, у бомбосховищах та на передовій. До речі, в Одесу на днях завітали Святослав Вакарчук та Коля Серга. Міністерство культури та інформаційної політики України створило ресурс для задокументовування воєнних злочинів проти людяності та культурної спадщини України, скоєними російською армією. Матеріали можуть бути використані як докази у Міжнародному кримінальному суді у Гаазі та спеціальному трибуналі. Надіслати усі зібрані матеріали можна за посиланням в описі або забивши у пошуковик те, що ви бачите на своїх екранах. Окупанти вже знищили не одну пам'ятку культури та палили заклади культури, як, наприклад, історико-краєзнавчий музей з роботами української народної художниці Марії Приймаченко. На щастя, місцеві встигли витягти з полум'ю декілька робіт художниці. Все відбудуємо, а спочатку вперед до перемоги. І всі ми знаємо, що потрібно робити з тими, хто порушив наш спокій. Найкращий пастух баранячих отар, Байрактар. Митці з усього світу присвячують Україні свої картини, арт-об'єкти та навіть мурали. Так у мережі почали з'являтися тисячі дизайнерських зображень українських символів, що встигли розлетітися за кордоном. До того ж, художники намагаються зобразити не просто Україну, а й актуальні події. Також свій протест проти війни активно виражають поляки. У Гданську з'явився новий антивоєнний мурал, на якому намалювали президента Росії, а поруч з ним диктатори Гітлер та Сталін. У Познані ще один польський художник порівняв Зеленського та Путіна з Гаррі Поттером та Волдемортом. Обидва мурали були намальовані на одному місці. Спочатку на стіні зобразили Путіна в образі Волдеморта, за спиною якого було видно українське
український прапор. Зараз на тому ж місці замість нього красується Гарі Зеленський, а за президентом – мирний Київ та чисте і блакитне українське небо. У цей непростий час українська режисерка Катерина Горностай за свою стрічку «Стоп, земля» отримала національну премію імені Тараса Шевченка. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. «Стоп, земля» розповідає автобіографічну історію про 16-річну Машу, яка навчається у звичайній школі у Києві. Юна дівчина почувається дещо відсторонена від однолітків, проте не є самотньою завдяки близьким друзям. Кожен герой фільму переживає власну історію про шкільну буденність. Напередодні іспитів головна героїня закохується в однокласника, та чи наважиться дівчина йому зізнатись. Міжнародна премія фільму української режисерки відбулася у Німеччині в рамках Берлінського кінофестивалю. Там стрічка завоювала нагороду «Кришталевий ведмідь». Любителі кіно в Україні вперше побачили фільм на національному конкурсі Одеського міжнародного кінофестивалю. Фільм виграв гран-прі та «Золотий дюк» у категорії «Найкращий повнометражний фільм». Музиканти, співаки та культурні діячі України продовжують підігрівати спільноту у соціальних мережах. Постійні пости, звернення і, звичайно, втілення творчих задумів. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська лють катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть. До того ж, знаменитості займаються волонтерством, стають до лав тероборони та розповсюджують інформацію про нашу країну за кордоном. Нещодавно Джамала виступила на німецькому нацвідборі на Євробачення. Під час виступу глядачі мали змогу пожертвувати гроші на потреби української армії. Всього співачка зібрала 67 мільйонів євро. Виступила Джамала з піснею «1944», з якою перемогла на конкурсі у 2016 році. Методи наші культурники вибрали різні. Хтось закликає до мітингів, хтось викриває фейки та розмовляє з аудиторією через рими. Танцюрист і співак Дмитро Монатік написав вірш, у якому закликав росіян поширювати правду про війну Росії проти України. Поглянь, що в мене ти забрала, що ти наробила. Ти розвалила міста в мені, мости в мені, людей в мені вбила, а я стою. І мрії створюю ще душі. І дуже чітко уявляю, як на моїй землі все зажило. Як обіймаються від щастя рідні душі. Я чую, як вони сміються, як забувають все, що їх бентежило. Важко шукати щось позитивне у стресі, та ми просто мусимо це робити заради нашого психологічного стану. Шукати умовного порятунку від постійного моніторингу новин можна у рутині, спорті та розмові з близькими людьми. І головне – допомагати тим, хто це дійсно потребує. Бережіть себе та залишайтеся у безпеці.